Параграф 17. Географічні координати Певно, всім відома гра морський бій. Коли в неї грають, то обов'язково беруть аркуш паперу в клітинку. Зверху над клітинками надписують букви алфавіту, а збоку по вертикалі цифри. Користуючись ними, наприклад, А4 можна знаходити ворожі кораблі. За таким принципом утворена і градусна сітка, де паралелі і меридіани мають свої позначення на рамці, карти або глобусі. Географічна широта. Відстань уздовж меридіана в градусах від будь-якої точки земної поверхні до екватора називають географічною широтою. Географічна широта змінюється від 0 до 90 градусів її відлічують від екватора, який має нульову широту. Паралелі паралельно екватору можна проводити через різну кількість градусів, наприклад, через кожні 10 градусів. Тоді перша на північ і перша на південь від екватора буде 10, друга 20, третя 30 і так далі. 90 це точка полюса. Ці цифри означають географічну широту місця. Усі точки земної поверхні розташовані на одній паралелі, мають однакову широту, розрізняють широту північну і південну. Точки, розміщені на північ від екватора, у північній півкулі мають північну широту. А ті, що розміщені на південь від екватора у південній півкулі південну широту, на картах значення паралелі пишуть збоку вздовж рамки, а на глобусі біля перетину з меридіанами 0 і 180 градусів. Як визначити географічну широту, щоб визначити широту якого небудь об'єкта потрібно визначити паралель, на якій він розміщений. Наприклад, на малюнку 55.А лежить на паралелі, яка віддалена від екватора на 60 градусів на північ. Отже, її широта 60 градусів. Або, наприклад, на карті місто Каїр розташоване на паралелі, яка віддалена від екватора на 30 градусів на північ, отже, його широта 30 градусів північна. Але не всі точки земної кулі лежать на проведених на карті паралелях. Якщо об'єкт розміщений між двома паралелями, та щоб визначити широту, потрібно перше, визначити широту найближчої до об'єкта паралелі від екватора. Друге, до цієї широти додати кількість градусів від паралелі до об'єкта. Наприклад, місто делі розташоване між 20 і 30 градусами північної широти. Найближча від екватора паралель 20 Визначаємо кількість градусів. Що відповідають відстані від 20-ї паралелі до Делі. Це приблизно 9 градусів. Отже, його широта становить 20 градусів північної широти додати 9 градусів дорівнює 29 градусів північної широти. А як визначити географічну широту за картою України? Адже на ній не позначено екватор. У такому разі відлік ведеться від першої проведеної найбільш південної паралелі. Географічна довгота. Щоб знайти об'єкт на карті, недостатньо знати, на якій широті він розміщений, адже одна паралель проходить через численні об'єкти земної кулі. Тому, крім географічної широти, потрібно знати і географічну довготу. Географічна довгота це відстань. Уздовж паралелів в градусах від будь-якої точки земної поверхні до нульового меридіана. Відлік довготи починають від нульового або початкового меридіана. Меридіан протилежний нульовому має довготу 180 градусів. Вони ділять земну кулю на дві півкулі західну і східну. На глобусі меридіан протилежний нульовому має довготу 180 градусів. Отже, довгота може змінюватися від 0 до 180 градусах в обох півкулях. Усі точки земної поверхні, що розташовані на схід від нульового меридіана до протилежного йому 180-го, мають східну довготу. Точки, розміщені на захід від нульового меридіана до 180-го, мають західну довготу. Усі точки на початковому меридіані мають довготу 0 градусів. На глобусі і карті значення меридіанів 10, 20, 30 і так далі підписані по екватору. Це і є географічна довгота. Як визначити географічну довготу? Щоб визначити географічну довготу об'єкта, потрібно знайти меридіан, на якому він розміщений. Наприклад, якщо на малюнку 56. А розташована на меридіані, щоб віддалений від нульового на захід на 40 градусів, то її довгота 40 градусів. Або, наприклад, якщо на карті міста Сантьяго лежить на меридіані, щоб віддалений від нульового на захід. На 70 градусів, то його довгота 70 градусів. Якщо ж об'єкт розташований між двома меридіанами, то визначають найближчий до нього меридіан від нульового, додають число градусів. Від меридіана до самого об'єкта. Наприклад, місто Пекін розташовано між 110-м і 120-м меридіанами на схід від нульового меридіана. Відстань від 110-го меридіана відлік ведемо від нульового до Пекіна близько 6 градусів. Отже, його географічна довгота становить 110 градусів плюс 6 до 116 градусів. Географічні координати: паралель і меридіан можна провести через будь-яку точку земної кулі. Водночас, через кожну точку можна провести тільки одну паралель і тільки один меридіан. Тоді виникає перетин напрямків північ-південь і захід-схід. Отже, точка земної поверхні може мати лише одну географічну широту і одну географічну довготу. Широта і довгота точки і є географічними координатами, вони вказують на точне розташування конкретної точки на поверхні, землі можна сказати, є її географічною адресою. Щоб знайти об'єкт на карті. За заданими географічними координатами потрібно перше з'ясувати, у якій півкулі, північні чи південні західні чи східні потрібно його шукати. Друге, за числами широти і довготи визначити відповідний їм паралель і меридіан. І третє знайти точку їх перетину. Наприклад, географічні координати Києва 51 градус північної широти і 31 градус східної довготи. Запам'ятайте, географічна широта відстань уздовж меридіана в градусах від будь-якої точки земної поверхні до екватора, географічна довгота відстань уздовж паралелі в градусах від будь-якої точки земної поверхні до нульового меридіана. а географічні координати це широта і довгота точки земної поверхні.